Адміністративні послуги поштою. Відтепер жителі Олександрійського району оформлюють та отримують довідки у поштовому відділенні за місцем проживання. Першими таку можливість отримали жителі села Войнівки. За принципом єдиного вікна у своєму поштовому відділенні вони можуть замовляти довідки для отримання соціальної допомоги, субсидій, ставати на облік платників податків, отримувати витяги з державних реєстрів тощо. Це економить час та робить адміністративні послуги доступнішими. Зараз є 6 послуг. Ну, будемо працювати з другими відділами, щоб збільшити їх кількість. Я думаю, це буде тільки на радість нашим жителям.